14 грудня, понеділок, в ефірі інформаційна служба «Заман». Я Уріні Сітумєрова. Вітаю вас. Дії Росії по відношенню до України – це воєнні злочини та злочини проти людяності. Прокурор Міжнародного кримінального суду Фату Бенсуда оголосила про завершення попереднього розслідування у справі «Ситуація в Україні», пов'язаної зі збройним конфліктом у Криму та Донбасі. Про це повідомили в Офісі Генпрокурора України. На думку заступника Генерального прокурора Гюндуза Мамедова, завершення попереднього вивчення ситуації є важливим кроком та гарантією правосуддя, в тому числі над вищим політичним та військовим керівництвом країни-окупанта. Повідомляється, що надалі судова палата Офісу прокурора МКС має ухвалити рішення про відкриття повноцінного розслідування фактів вчинення воєнних злочинів і злочинів проти людяності в умовах збройного конфлікту. Йдеться, зокрема, про вбивства, насильницькі зникнення, катування, переслідування українців за політичними і релігійними переконаннями, примусову депортацію населення Криму на материкову частину України та колонізацію півострова. Ці серйозні порушення норм міжнародного гуманітарного і кримінального права аналізувались Офісом прокурора Міжнародного кримінального суду з 2015 року. Окупанти навмисно затягують судилище білогірської групи у так званій справі про тероризм. В цьому переконані адвокати Різита Енвєра Омєрових та Айдера Джапарова. Свідків захисту сьогодні слухали в Південному окружному військовому суді Ростова. Друзі та сусіди говорили про бранців лише з позитивного боку. Намагалися переконати окупаційних суддів, що бранці – добропорядні люди та зразкові сім'янини. Запевняли, що жодних загрозливих висловів проти людей іншої національності чи віри кримські татари не мали. А адвокати обурюються, що судді постійно створюють їм препони. Захист переконаний, що окупанти поспішають, щоб вже цього року оголосити вирок. Сегодня, например, свидетели защиты. Значит, мы должны быть рядом с ними. С тем, что, во-первых, их просто элементарно встретить. Сегодня бы их не пустили. Да, сегодня просто бы попал бы один или два, в лучшем случае, свидетелей из 7. Потому что то один, значит, права не подходят для того, чтобы пропустить, другого нет в списке, а секретарь сообщает, что там опечатка, и списки формировались ранее. Трьох кримчан окупанти вважають білогірським осередком забороненої в Росії організації Хізбут Тахрір і закидають тероризм. Чоловіків затримали у червні минулого року після масових обшуків в околицях Алушти, Білогірському та Сімферопольському районах. Заслухали штатних ФСБшних свідків та заслухали з'явлення із зізнанням. Окупаційний Совєтський райсуд завершив допит свідків звинувачення у так званій справі про недонесення щодо Енвєра Топчі. Окупанти закидають йому неповідомлення про листування в соцмережі з Уміджоном Дададжоновим, який за версією ФСБівців брав участь в діяльності ІДІЛ. Двоє так званих свідків неохоче підтверджували, але на запитання захисту, коли це було і за яких обставин, традиційно казали, що не пам'ятають. Адвокат Еміль Курбідін впевнений, це штатні посіпаки ФСБівців, а одного з них він вже бачив на іншому судилищі. Також окупаційні судді оголосили так зване з'явлення із зізнанням Енвєра Топчі. Захист впевнений, що їх витягнули силою, а текст, ймовірно, заздалегідь був складений самим ФСБівцями. Все мы знаем, что эта явка с повинной была отобрана у Энвера абсолютно незаконно, под давлением, когда несколько адвокатов стояло под зданием ФСБ. Она, причем, написана в лучшем стиле следственных материалов. То есть Энвер так не смог бы написать эту явку с повинной. Она со ссылками на закон, со ссылками на части статьи Уголовного кодекса. Там пишутся ID, номера, ВКонтакте и так далее, и так далее. То есть она полностью переписана с какого-то документа. По-моему, они сами недоносы. Недоносы судят нас, крымских татар, мусульман Крыма, судят, обвиняют в терроризме. Наш народ всегда был одним из честнейших народов. И с нашего народа никогда не было террористов. Одни герои.
Ще один рік в окупації, але з несправедливістю буде покінчено. Вчора відбулася онлайн-зустріч об'єднання «Кримська солідарність». Впродовж року вони не збиралися через пандемію коронавірусу. Родичі політв'язнів та адвокати розповіли про перебіг так званих справ. Адвокат Ілля Гіміджі каже, що цього року проти кримських татар окупанти відкрили понад 10 сфабрикованих справ про так званий тероризм, а десятки людей були кинуті до в'язниць. Окрім того, цього року окупанти звинувачували кримських татар за буцімто недонесення та неправдиві свідчення. А нескорених підконтрольному окупантам муфтіяту імамів притягнули до відповідальності за нібито місіонерську діяльність. Если ты мусульманка, но при этом носительница имени и фамилии славянских народов, то тебя обязательно возьмут на карандаш правоохранительные органы как неофита. Мечеть, в которой совершаются молебны, не контролируется ДУМК, тогда вам обеспечена прокурорская проверка и шефство Министерства юстиции. Обсуждаете в мечети религиозные темы, мы вас тайно запишем и назначим вас в террористов. Реализуете свое право на отправление правосудия путем участия в судебном заседании в качестве слушателя, вы обязательно пособники террористов. Захотелось выразить свое мнение путем проведения одиночного пикета? Ни в коем случае. Иначе вам гарантировано составление административного протокола. Не боишься составления административного протокола и проявляешь активность? Накануне любых значимых дат с тобой проведут профілактичну бесіду. Жодний злочин, вчинений по відношенню до кримських татар, не розслідується, каже адвокат Еміль Курбідінов. За його словами, окупанти роблять вигляд, що не бачать їх. Ничего не сделали, чтобы найти и привлечь тех, кто похищал наших соотечественников, кто убил Ришата Аметова, кто пытал Рената Параламова и других, кто стряпает немыслимые экспертизы и оговаривает под псевдонимами, масками скрытых свидетелей наш народ, кто выбивает запрещенными способами показания. У нас продолжается давление на адвокатов, это вот дело Лили Гимиджи. Все больше наших соотечественников насильственно угоняют дальше в дальние исправительные колонии России для того, чтобы разорвать связь с Крымом, с родными. Несправедливість можна перемогти лише об'єднавшись. На думку першого заступника голови Меджлісу кримсько-татарського народу Нарімана Джеляла, Росія і є злочинцем у тих злочинах, в яких обвинувачує кримських татар. Я убежден, что если мы не сдадимся, если мы не поддадимся стремлению наших недругов завести нас ложным путем, то мы все вместе обязательно окажемся на свободной крымской земле. Я в это верю и призываю вас не опускать ни в коей мере руки, не думать, что уже прошло много времени. Есть ситуации, когда люди гораздо дольше добивались справедливости. А мы в начале нашего правильного пути. И чем сильнее мы будем осуществлять различные действия, я убежден, что эта несправедливость будет нами побеждена. Багатомільйонні розкрадання та спроба незаконного захоплення. Власники оптового ринку «Столичний», що під Києвом, заявляють про спробу рейдерського захоплення підприємства. «Столичний» належить Олександру Стельмаху, чия компанія контролює 78% акцій ринку. 22% за власницею компанії-забудовника «Столиця Груп» Владою Молчановою. Вона керувала ринком через свого директора. За 8 років через різні схеми було викрадено 75 мільйонів доларів, кажуть власники. А минулої суботи Молчанова через чорного нотаріуса заволоділа понад половиною компанії. Оформили так, що Стельмах буцімто сам віддав частку київському бізнесмену Євгену Горбачу, хоча сам Стельмах на лікарняному і в оборудці участі не брав. Того ж дня Горбач передав управління офшорній кіпрській компанії. Реальні власники переконані, на 160 гектарах «Столиця Груп» хоче звести черговий квартал багатоповерхівок. І вже заявили про порушення до поліції. Деталі далі у сюжеті.
Незаконно змінили власника, готується рейдерське захоплення. Таке звернення до орендарів розмістила адміністрація столичного ринку на своєму офіційному сайті. Вони заявили, що забудовниця Влада Молчанова, що володіє компанією менш як на чверть, через чорного нотаріуса Ніно Барамію отримала контроль над понад половиною акцій. Її довірена особа Олексій Чумак керував ринком від моменту створення в 2011 році. За 8 років власник компанії Олександр Стельмах, який має 77,5% акцій, не отримав ні копійки дивідендів. Наприкінці минулого року провели аудит і виявилося, що вартість будівництва завищувалася ледь не втричі. Загалом втрачено 75 мільйонів доларів. З лютого цього року ринком керує Рустем Абдукадиров. За цей час, каже, прибутки збільшилися на чверть, а його заступник Дмитро Долгушевський переконаний, компанію навмисно доводили до банкрутства, щоб власниця будівельної компанії «Столиця Груп» отримала в розпорядження 37 гектарів. Ну, так как ее основной профиль – это строительство, и учитывая расположение данного рынка, его место расположения, то мы предполагаем, что все-таки и уверены в том, что она его хочет застроить под жилой квартал. Іншого варіанту керівництво не розглядає. Щодня на найбільший ринок України заїжджають майже 10 тисяч автівок, постачальників, продавців та покупців. Тому воно просто не може бути збитковим, переконаний Долгушевський. В разі, якщо це дійсно початок масштабної забудови, продовольчі площі втратять 500 компаній та понад 3 тисячі працівників. Працювати нам треба всім. Ми сільські люди приїхали, свою продукцію возимо. І нам треба десь її збувати, цю продукцію. Ну, якщо не буде цього ринку, ну де київляни будуть скуплятися? Троєщина? То ж не то. То зовсім не то. Після того, як Молчанова передала управління столичним ринком бізнесмену Євгену Горбачу, той переписав компанію кіпрському офшору. Сам же власник Олександр Стельмах не був присутній на оборудці, оскільки відновлюється після ковіду. А керівництво ринку вже звернулося до поліції та готові вирішувати конфлікт тільки правовим шляхом. С юридической точки зрения мы в любом случае будем обращаться в суд. Были написаны соответствующие заявления в полицию о незаконном смене собственника. Поэтому мы будем действовать только в правовом поле. Смена собственника произошла незаконно, поэтому в любом случае закон будет на нашей стороне. Это мы уверены. Сьогодні зранку керівництво столичного ринку очікувало вторгнення рейдерів. Так званий новий власник Євген Горбач буцімто планував познайомитися з колективом. Однак ні він, ні його люди так і не приїхали. Владислав Стужук, Ельдар Ісматов, Заман, АТР. – 6451 інфікованого COVID-19 виявили в Україні минулої доби. Ще 93 людини померли внаслідок хвороби, а 5154 одужали. Найбільше хворих вчора зафіксували на Одещині, Дніпропетровщині, Запоріжжі, Київщині та у столиці України. А міністр охорони здоров'я Максим Степанов зауважив, що українці стали рідше звертатися за тестуванням. В МОЗі, каже, вже розробили новий алгоритм тестування. Відтепер перевірятимуть всіх людей з ознаками респіраторних захворювань. Також до ПЛР-тестування додали експрес-аналіз та тест на антигени. Міністр Степанов запевняє, потужностей українських лабораторій цілком вистачить, а уряд збільшив ковідний фонд на 6 мільярдів гривень. Потужності наших лабораторій ми суттєво збільшили, як і обіцяли. І нам треба зараз розширити цей перелік громадян, які мають доступ до тестування. Наголошую, що ми саме змінивши цей алгоритм, ми суттєво збільшили потенційну кількість людей, яких держава безкоштовно буде тестувати. А в окупованому Криму черговий рекорд захворюваності на COVID-19. Минулої доби виявили 426 нових випадків. Ще 8 людей померли. Принаймні такі дані наводить окупаційний очільник півострова Сергій Аксьонов.
Минулої доби окупанти 9 разів відкривали вогонь по позиціях об'єднаних сил на сході України. Тричі неприцільно стріляли в районі селища Південне на Донеччині. Почали зранку, гатили з заборонених мінометів калібру 82 мм, а ввечері зі стрілецької зброї, гранатометів різних систем та кулеметів. В тому ж районі біля Катеринівки відкрили район з гранатометів, а на Приазов'ї сталася перестрілка. Бійцям об'єднаних сил довелося відповідати вогнем на прицільні обстріли біля Водяного. Неподалік населеного пункту Водяне, що біля Донецька, було відмічено ворожу вогневу активність з автоматичних станкових гранатометів. А поблизу Водяного, що на Приморському напрямку, противник тричі порушував режим припинення вогню і провокував наших захисників з гранатометів різних систем. На цій ділянці фронту, в районі населеного пункту Гнутове, ворог вів вогонь в напрямку українських позицій з великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. На вогневі провокації противника українські підрозділи надали адекватну відповідь. Бойових втрат і поранень серед українських захисників немає. Самі продають і самі ж купують. Кримський винзавод «Масандра» придбав друг російського президента Владимира Путіна Юрій Ковальчук. Псевдоаукціон виграла компанія «Південний проект», дочка банку «Росія», який називають кремлівським гаманцем. «Масандру» пустили з молотка за стартовою ціною у $73 мільйони, а в торгах брали участь всього 2 компанії. Конкурентом друга Путіна була компанія, заснована у жовтні цього року зі статутним капіталом $10 тисяч. Україна вважає такі угоди нікчемними і незаконними, а міністр реінтеграції окупованих територій Олексій Резніков вже назвав торги за «Масандру» воєнним злочином. Путін, помоги! Мешканці Бахчисарайського району звернулися по допомогу до президента Росії. Відповідне відеозвернення вони виклали у соціальній мережі. За словами мешканців Голубінки, Путіловки та Солнечноселья, не дивлячись на те, що вони живуть на березі річок Кокос та Більбек, вже понад 2 роки вони без води. Колодці повисихали, та й через водопровід вода не надходить. Мешканці стверджують, що їм доводиться покупати воду за свої гроші. Але сподіваються, що після того, як Володимир Путін почує їх звернення, в селищах з'явиться вода. Уважаемый Владимир Владимирович. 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 Владимир Владимирович. Владимир Владимирович, вот река под нами, вот она. Кокоска. Можно же что-то сделать, можно и нужно. Нам позарез нужна вода, позарез. Особенно в летние периоды. Просто уже жить нельзя. Помогите, чтобы у нас была нормальная питьевая вода, потому что колодцы пустые. В этом году мы просто все уже на грани паники. Что будет следующим летом, просто страшно подумать. Чтобы взять воду, мы ездим в другое село, где-то набираем у какого-то источника. А привезти его никто не может. Это ни у кого. Столько машин нету. Не у каждого машины, чтобы привезти питьевую воду. Крым – это перспективный регион России, экономически должен развиваться. Хотелось бы, чтобы здесь вот, как-то мы комфортно здесь жили. 2 реки текут рядом, а воды нету. Люди просто уже не знают, что им делать. С последних сил бьются, покупают дорогую воду участников и не могут обеспечить свои семьи нормальным проживанием. Последние 2 года у нас нет воды. А мы живем в устье рек Кокоска и Бельбек. Живя в воды, мы сидим без воды. Вы последняя надежда. Мы ждем от вас помощи и надеемся, что вы услышите нас, и у нас будет водопровод в нашем селе. Це все на цю миті. Вже за кілька хвилин ефір продовжить мій колега Роман Спірідонов. А о 21-й дивіться «Заман» кримсько-татарською Шевкетом Наматулаєвим. Будьте здорові, до зустрічі.